Музей українського живопису запрошує на виставку дитячого малюнка «Мандруючи Україною». На виставці представлені роботи дітей-переможців міжобласного фестивалю. Також в експозиції є дитячі сюжети, відтворені в емалі мисткиною емальєром Аліною Набокою. Вхід вільний. Музей літературне Придніпров'я запрошує на виставку «Віра Крупська. Вишивка». На виставці представлено близько 200 робіт майстрині – рушники, одяг, сумочки, серветки, картини, виконані хрестиковою технікою. Віра Крупська називає себе представницею рушникарства, адже саме рушникам надає перевагу. Свої знання і секрети майстерності вишивальниця передала багатьом учням, в тому числі своїм синам Климентію та Кирилу. Їхні роботи також представлені на виставці. Експозицію можна переглянути до 15 вересня. Виставка пожежно-рятувальної служби Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області запрошує дізнатися більше про історію створення, становлення і функціонування пожежної охорони, рятувальної служби та цивільного захисту. Оглянути експонати можна у будні дні з 9 до 17 години за адресою вулиця Савченка, 2. Вхід вільний.